Віг би не бачити і не чуть про тебе, скрипко чорна, а вірші йдуть і йдуть, йдуть, неначе кров із горла, і пахнуть рутою, котра уже напівзабута, і пахнуть м'ятою. Добра сам Бог мені прилютий був зичив, даючи цей хист, проклятий, віршувати на власну голову. А зміст? А змісту не добрати, коли топилася душа в грайливім струмуванні, ти необачно полишав всі приписи послані, де стільки ком, рисок, крапок, сам чорт там шию зверне. Сердечний наживеш порок, чи совість каверне. Добром об'яснена душа велить вогнем палати. Ти лиш захистом полишав право обирати собі дорогу, бо не він, а ти був раб не блазним, а рудокопом, домовин, таланту вічним, в'язнем.